Вітаю, друзі! В ефірі «Народний репортер». Протягом тижня на гарячу лінію нашого телеканалу звернулися родини загиблих захисників із Старомського. Їх непокоїть зневажливе ставлення працівників кладовищ та комунального підприємства «Міська ритуальна служба Дніпровської міськради» до полеглих бійців. Батьки загиблих українських захисників віддали для нашої перемоги найцінніше – своїх дітей на фронт, які заслуговують вічної пошани і пам'яті. Проте на дніпровських кладовищах або з рідних здеруть кошти, або взагалі не приймуть. З такими випадками неодноразово стикалися близькі загиблих воїнів із Старомського. Спочатку широкомасштабного вторгнення почалися такі, спочатку поодинокі випадки, а ось останнім часом це масове явище. І сказати, що це якась одна стала ціна, ні, цього не можна сказати. Кожного разу це може бути ціна інша. От у нас на селищі Ясному під захоронення це було 3,5 тисячі. Ховають зараз, за яму беруть окремо, чи як беруть окремо, а потім є ще у нас такий Артур Лісін, я не знаю, яка в його посада і ким він тут уповноважений, без чеків оцим усім розпоряджатися. Так він трошки їх там прищемили, то він казав одну суму, там 12, 14, 16, комусь скільки, а то вже взяв, якби за яму оскільки, а тоді дайте ще 10 на ЗСУ. Вони вже і так почали викручуватися. Тут він керує всіма кладовищами на Таромську, у нас їх 9. Для мене це нонсенс, тому що наші хлопці оплатили цю землю уже своєю кров'ю. Як іще можна брати кошти за це поховання? Одна із останніх втрат – це просто жах, коли мамі сказали, що на цвинтарі Таромського для нього місця немає. Його повезли, у другу діївку похоронили. Таке хамське відношення до воїнів і до родин. Яка вже тут може бути шанування, чи взагалі просто людське співчуття? Наскільки було підло, ми договорились з кладбищем в Ясному. Було все нормально. Командир розмовляв з хазяїном кладовища. Пообіцяла, що він продасть там місто. Мова зайшла іменно за місто на кладовищі. І ми повинні були з ним зустрітися накануні перед похоронами. Договорилися за час. Прийшли ми на кладовище, я і дві доньки. Прождали 2,5 години. Хазяїн так і не приїхав. Приїхали копачі і сказали, що кладовище закрите. І починається з 2 годин дня, ми почали шукати друге кладовище. Селище Ясне біля Таромської, на місто їхати. Аби достукатися до міської влади і привернути увагу на зневажливе ставлення до полеглих воїнів, родини долучаються до мирних акцій. Їх також непокоїть, що у Дніпрі під час поховання воїнів не дотримуються церемоніалу поховання військовослужбовців, який у липні 21-го року був затверджений Верховною Радою. Чин церемоніалу, він не зроблений на жодних похованнях, його немає. Немає представників влади, немає представників військомату на поховання героїв. Скажіть, за що віддавали життя наші хлопці? За що вони гинуть отам? На сьогоднішній день наша влада міська, яка має в своєму арсеналі такий приказ чи постанову хоронити загиблих героїв безкоштовно, наша влада бере за поховання військових героїв гроші. Це ганьба. Пані Валентина втратила сина Юрія на початку січня. Він служив у лавах Національної гвардії України. Згідно відповіді Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, у вартість поховання Юрія входила в тому числі і послуга з облаштування могили. Хоча крім основної суми, яку сплатила жінка, її попросили доплатити копачеві вже безпосередньо під час поховання. Нам там сказали 3,5. Якби під захоронення біля батька. Коли копали, коли прийшов, ми показали місце, тоді мені сказали, що ми повинні поїхати туди і проплатити. І заплатіть копачеві. Я кажу, у мене немає ще зараз коштів. Мені зразу сказали, що доплатить. Я сказала, у мене немає коштів. Я не чекала цього. Я
2 роки служила разом з сином. Я допомагала. Мій менший син постійно волонтери. Чи мають право працівники кладовищ збирати додаткові кошти під час поховань? Про це ми запитаємо в інформаційному запиті. Нагадаємо, у липні минулого року прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно 8 службовців комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Дніпровської міськради за фактом одержання неправомірної вигоди. Підозрювані заробляли на продажі місць для поховань на кладовищах Дніпра. Тож для мешканців мегаполісу такі схеми на цвинтарях, на жаль, знайомі. Батьки героїв неодноразово писали до комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Дніпровської міської ради, директором якого є Валерій Тітякін. Зверталися і до департаменту благоустрою та інфраструктури, яким керує Олексій Самілик. У відповідь – відписки. За словами родин загиблих, їм допомагає лише депутат міської ради по Таромському з придбанням прапорів для полеглих бійців. А от відношення міської влади батьків обурює. Вони звертають увагу керманичів міста на зневажливість ставлення до полеглих воїнів та їхніх близьких. У будь-якому випадку органи місцевого самоврядування мають право затвердити відповідну грошову програму, і в певних регіонах України це дійсно зроблено. Певні грошові програми були затверджені, і таким підприємствам, що здійснюють організацію поховання, компенсується частково або повністю сума такого поховання. Органи місцевого самоврядування, вони мають право ухвалити певну програму та скеровувати певні кошти для часткового або повного відшкодування такого поховання. І такі програми дійсно впроваджують в українських містах. Наприклад, у Чернівцях така підтримка родин загиблих воїнів вже проводиться не перший рік. Ми зараз з вами знаходимося на центральному кладовищі міському. Це наше комунальне підприємство «Муніципальна ритуальна служба», де ми протягом минулого і цього року відповідно проводимо поховання наших захисників. В тому числі ми зараз з вами будемо мати можливість подивитися нашу почесну алею, яку збудували за кошти нашої громади. В цілому ми досить відповідально і досить виважено підходимо до цього питання, адже пам'ять про наших героїв – це зараз дуже важливе питання. Ви будете мати можливість подивитися на ті роботи, які ми проводимо і які проводяться за кошти місцевого бюджету, в тому числі і будівництво і встановлення пам'ятників нашим захисникам також оплачується з Чернівецького міського бюджету. Отже, мер Дніпра має своє бачення щодо вирішення цих питань. Ми надсилаємо інформаційний запит до департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради з питанням, чи не перевищує свої повноваження комунальне підприємство «Міська ритуальна служба», коли збирає додаткові кошти з родин загиблих воїнів, та чи передбачені у бюджеті міста кошти на відповідне поховання. Адвокат Роман Ухов консультує, як родинам загиблих воїнів можна отримати матеріальну підтримку. Родичі, які здійснювали поховання військовослужбовця, вони мають право звернутися із заявою до військових формувань для отримання допомоги щодо компенсації такого поховання. Така допомога, вона видається за наказом командира там військової частини, така допомога надається в розмірі 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Тобто на теперішній час ця сума складає 15 115 гривень. Така заява може подаватися як безпосередньо до військової частини, така заява може подавати через органи ТЦК та СП, оскільки ТЦК та СП ще є органами, які здійснюють, окрім призову, ще соціальну підтримку військовослужбовців та членів їх сімей. І таким чином держава регламентує свої такі певні гарантії щодо поховання військовослужбовця, тобто надання певних компенсацій та пільг. Особа може звернутися, заключити все ж таки договір на платній основі щодо з певною комунальною службою щодо виконання цих всіх похоронних ритуалів. І після того, як буде цей договір укладений, якщо, знову ж таки, загиблий військовослужбовець не є учасником бойових дій, то примірник вказаного договору буде слугувати доказом того, що відповідне поховання було там відбувалося, відповідні ритуали були здійснені, і після цього вже можна звернутися із заявою про надання певних компенсацій. І долучивши до цього там копію цього примірника договору щодо здійснення певних цих послуг щодо поховання військовослужбовця. Тобто компенсація буде відбуватися вже після того, як військовослужбовець буде похований. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблих. Вічна пошана і слава героям.
На чергове засідання зібралась робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації для протидії корупції. Фахівці проаналізували лютневі тендери та виявили порушення. Закупівлі, які викликали певні сумніви, це в першу чергу закупівлі Дніпровської міської ради. Закупівлі, які викликали такі певні сумніви, це в першу чергу закупівлі Дніпровської міської ради по охороні парків та скверів. 13,4 мільйони, які витрачаються саме на охорону парків і скверів, виграють два підприємства, які в своєму, будемо так казати, арсенали мають по одному співробітнику. При тому, що мінімум одна зміна, яка буде заступати на цю охорону, загалом повинна нараховувати до 50 осіб. Тобто тут навіть не на погляд комісії, а на погляд будь-якої людини це абсурдно. І в першу чергу витрачати такі кошти на підприємства, які навіть не реєструють своїх співробітників, є недоцільним. Закупівля, яка теж викликала певні проблемні питання, і це закупівля Дніпровською міською радою продуктових наборів для наших внутрішньо переміщених осіб на суму майже 30 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що це вкрай необхідне, але подивившись на переможця цього тендеру, вартість одного продуктового набору вартує понад 2,5 тисячі гривень, хоча конкурент, який програв, маємо 2-300. Тобто, дивлячись на цей тендер, маємо теж таку умовну економію по 2,5 мільйони гривень, яку можна також витратити на підтримку Сил оборони, на підтримку наших також внутрішньо переміщених осіб. Майже щодоби на відкритих місцевостях і полях нашого регіону виникає від 50 пожеж. Надзвичайники щодня залучаються до гасіння займань і рятування нашої екосистеми у різних районах області. Вогнеборці нагадують про важливість дотримуватися правил протипожежної безпеки, не підпалювати суху рослинність. А якщо ви стали свідком займання, обов'язково звертайтесь до служби порятунку за номером 101. Крім того, підпал сухостою – це адміністративне правопорушення. На десятки паліїв у нашій області вже складені адмінпротоколи. Проблема з пожежами в екосистемах зараз поширена по всій Україні. Саме так виглядають наслідки людської недбалості. День тому тут палало на площі понад гектар, і вогонь міг перекинутися на житлову забудову. На щастя, цьому запобігли рятувальники. І кожен такий підпал – це шкода для довкілля, для тварин, які проживають у цьому середовищі. Дивіться, до чого проводить людська недбалість. Природа. Біжи, малий. Біжи. Окрім того, за такі дії передбачено адміністративну, а в окремих випадках і кримінальну відповідальність. Для того, щоб вам було більш доступно, я вам дам час ознайомитися з штрафами. Тепер ви ознайомлені з наслідками, які на вас чекають, якщо ви будете підпалювати суху рослинність. Але ми віримо, що ви цього робити не будете. Весна розпочалася доброю прикметою. Такий гарний світанок зафільмували дніпряни і поділилися кадрами у соцмережах. Пам'ятаємо, що після кожної ночі настає світанок, тож нехай ця весна принесе нам перемогу. На цьому народний репортер прощається із вами. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!